Скільки до Лос-Анджелеса? Квиток туди і назад. Ви що, знущаєтесь? У місті мрій. За межами вашої уяви. Є чарівний світ, який оживає. Дівчата, швидше, у нас повно роботи. Бігом, бігом, бігом! Ви Тес? А ти у мене за спиною чого? Я ще ніколи в житті такого не бачила. Який ентузіазм, але невчасно. А це не та, що вчора була в гримувальні? Я хочу на сцену. Я маю бути там. Питання у тому, чи є у тебе талант, бо ти вже тут. Чого вона вилізла на сцену? По-моєму, її прослухають. Усе, вимикай! Секундочку, ви лише скажіть, що вам треба, і я... Я шукаю людину, яка хоч щось уміє. Опускайте завісу негайно. Чекай. Підніми завісу. Ти не казала, що вмієш так співати? Клас! А ти чого стрибаєш? Це ж твоя заміна. Потрібна легенда. Ось, надягай. Щоб спалахнула зірка. Круто виступила. Дякую, Джек. Ти запав. Що, прикольно бути дівчиною? Шер. Крістіна Агілера. Бурлеск. І пам'ятай, ніколи не стріляй в холосту. Незабаром.